Всім привіт, ми повернулися, вийшла FIFA 20. І сьогодні будемо грати вагер-матч на 500 рубасиків. Ще у нас є 6 пакетів, які ми зараз відкриємо. Да, на 500 рубасиків. Хто за кого, пишіть коментарі. Хлябс. Зінченко. Зінченко. I got problems on problems on problems on problems on problems on problems. You must think I'm stupid, I won't play your game. Living in the past, but I can't jump.